Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Сегодня у нас очередной агрогороскоп садоводов на ноябрь месяц 2022 года. Время киевское. Начинается месяц ноябрь в знаке Водолей. И первый день будет переход Луны из первой во вторую фазу. Поэтому в этот день и 2 ноября 2022 года очень хорошо заняться уборкой сада и больше ничего. Далее у нас уже идут период такой, идут хорошие времена для того, чтобы заняться влагозарядковым поливом на зиму. Это будет 3 и 4 ноября. Хорошенько поливайте на зиму. Если сухая земля, проверяйте. Прокапывайте хотя бы на пару штыков землю. Если она сухая, обязательно нужно дать водичку своим растениям. И очень хорошо мы уже испытали именно в рыбах и растущая луна использовать для посева туговсхожих семян именно древесных растений, которые требуют длительной стратификации. Вот это хорошее время. Можно начинать как раз в ноябре месяце в рыбах. Далее такой период у нас, когда нужно заниматься уже, это для северных регионов. Укрывайте свои теплолюбивые растения. Это первичное будет уже укрытие. Все зависит от региона и страны. Если уже минусовые температуры, то очень хорошо именно в Овне, в знаках стихии огня и знаках стихии воздуха. В данном случае у нас Овен 5 и 6. Очень хорошо в это время укрывать свои теплолюбивые растения. Будет очень хорошее укрытие, не будет сильно много влаги, конденсат не будет такой, и растения будут хорошо зимовать. Итак, 5-6 мы разобрались, и хочу сказать, что 6, смотрите, начинается сожженный путь полнолуния. И этот сожженный путь полнолуния будет еще продолжаться с 7-8 само полнолуние. И здесь же лунное затмение 8 ноября, 9 тоже ноября, сожженный путь полнолуния, еще продолжаются эти энергии. И 10 в 12:59, практически до 13 часов, будет продолжаться вот этот период сожженного пути полнолуния. Поэтому мы ничего не делаем в период после обеда 6, 7, 8, 9 и вот 10 до 13 часов никаких ни посевов, ни посадок, не беспокоим в это время растения. Особенно это касается еще и лунного затмения, очень сложный период для растений и для семян. Зато уже 10, смотрите, близнецы. Так как этот месяц очень такой, мало дает нам возможностей, дефицит времени для посадки садовых растений, я уже изучила, пересмотрела, что когда мы высаживали. Вот смотрите, в близнецах 10 после 13 часов можно вот эту часть растений будет посадить. А что именно 10 вот после 13 и 11 полностью весь день? В близнецах можно высаживать ежевику, иргу, черноплодную рябину, розы, различные декоративные кустарники, клубнику, землянику. Вот эту часть растений сразу же после сожженного пути полнолуния можно высаживать, и будет хороший результат. Мы это уже проверили. Ну а далее идут уже дни, когда Луна будет находиться, это убывающая Луна в знаке Рак. А значит, для этого хорошее время для полива садовых растений перед зимовкой. И здесь же очень хорошо использовать время для посева туговсхожих древесных растений, требующих длительной стратификации. 14 уже после обеда Луна зайдет в знак Лев. Это будет у нас после 15 часов уже время, когда можно заниматься обрезками сада, зелеными операциями. Зеленые операции актуальны для теплых стран. У нас есть зрители оттуда, поэтому, пожалуйста, учтите себе, где-то заметку сделайте. И это можно будет делать и 15-го, 14 после 15 часов и 15 ноября весь день.
Ну, один день выпадает у нас, не будем ничего делать, кроме, возможно, это для северян актуально притенение садовых растений 16 ноября. Это время перехода Луны из третьей в четвертую фазы. Идем дальше. А дальше у нас период Девы. Это уже четвертая фаза. Поэтому никаких черенков не нарезаем. Как-то вот последние месяцы не везет с этим делом. Именно Дева у нас выпадает. Но что можно делать? А можно 17, 18 и 19 еще утром заняться поливом садовых растений перед зимовкой. И убирать сад надо готовиться к тому, что уже зима скоро будет. Ну, это для северян уже очень актуально. А 19-го после 12:59 начнется время весов. А в весах это, к сожалению, четвертая фаза. Если бы было бы раньше, то можно было бы кое-что высадить. Но так как это период уже завершения четвертой фазы, мы здесь можем только нарезать черенки для весенних прививок. И это там, где уже есть первые заморозки -3, -5. Вот после этих заморозков первых как раз нарезаются черенки для весенних прививок и хранятся в определенных местах. Но здесь же можно для теплых стран проводить обрезки в саду и зеленые операции. Вот смотрите, какой начинается период. Период уже 22-го это будет время Гекаты, 23-го тоже Геката, 24-го это уже новолуние, и 25-го тоже будет время еще Гекаты. Эти дни выпадают для каких-либо работ, ну, кроме можно уборку провести сада, и все. Зато вот такие хорошие дни 26-27. Ну вот это эти два уникальных дня, когда можно высаживать саженцы абсолютно любых растений. Абсолютно любых. Это и плодовые, ягодные, это и еловые, и декоративные. Любые саженцы садовых растений высаживаем. И это хороший период для того, чтобы нарезать черенки и затем их укоренять. Кстати, можно нарезать черенки для весенних прививок. Тоже хорошее время. Ну а для теплых регионов будут актуальными зеленые операции, а обрезка садовых растений будет актуальна для любого региона. Итак, 26-27 наметьте себе, здесь очень большой объем работ предстоит. Идем дальше. А дальше нас ждет время Водолея 28-29. И это хорошее время для уборки сада, а также для притенения растений мешковиной или другими какими-то материалами, чтобы защитить от солнца наши растения. Это в основном делается для еловых растений. И не забывайте, уже весь месяц следите, чтобы защитить свои растения от грызунов и от зайцев. Завершится месяц 30 ноября в Рыбах. И это будет день перехода Луны из первой во вторую фазу. Кроме поливов ничего в это время не делаем. Мы прощаемся с вами на этом моменте для тех, кто смотрит нас на русском языке, вот эту информацию. А сейчас приступим к изложению этого же материала украинской мовою. Ну а вам желаем тепла, уюта, прекрасных вам периодов, хорошей погоды, чтобы вы все сделали в своих садах, чтобы ваши сады были действительно райскими садами. Это место, где ви творите, где ви созидаєте і где ви віддихаєте. А тепер у нас українською мовою агрогороскоп садівника на листопад місяць 2022 року, час київський. З початку місяця 1 і 2 листопада наш місяць буде знаходитися у знаці Водолій. А у Водолії нічого ми не робимо. Можемо прибирати сад і все, та готуватися до поливу. А полив треба буде проводити ось у цей час, 3 та 4 листопада, тому що в Рибах саме гарний час для того, щоб зробити дуже гарний полив і взимку наші рослини добре перезимували. А також тут дуже добре зробити посів туго схожого насіння для тривалої стратифікації. Це насіння всіх садових рослин.
Це в нас буде 3-4, а от у нас далі 5-6, вже місяць буде в Овні. Тут треба зайнятися захистом від гризунів та зайців. І дуже добре в Овні проводити оці укриття теплолюбивих рослин у північних регіонах, там, де вже буде холодно, де вже будуть морози. А далі нас чекають цікаві події. Дивіться, 6-го після 13-ї години дня починається спалений шлях повного місяця. І це буде продовжуватися 7 та 8, 9 і 10 листопада до 13 години. І що дуже важливо тут, нас чекає 8 листопада місячне затемнення. І це дуже складний період, тому відпочивайте, можете зайнятися прибиранням саду. Та не забувайте, що треба захищати рослини від гризунів та зайців. Це дуже важливий час. І от він цей час закінчується 10-го. 10-го в нас буде вже перехід. Це вже перехід 9-го ввечері. А 10-го будуть уже енергії близнюків. А близнюки – це стихія повітря. І тому в цей час не можна заливати, поливати, а можна використати для посадки частини садових рослин. І дивіться, що можна в цей час буде посадити. Можна буде посадити ожину, іргу, чорноплідну горобину, троянди, декоративні чагарники, полуницю. Оці рослини 10-го після 13 години і 11 листопада теж можна буде посадити. Так що частково можна посадити ці рослини, а вже в кінці місяці буде в нас дуже гарний період, коли можна буде всі рослини висаджувати. Але можна частину рослин висадити в ці дні. Ще раз нагадую, 10-го після 13 години і 11 листопада висаджуйте оці рослини. Ну, а далі у нас іде час знаку стихії води, це рак. А треба в цей час проводити вологозарядку ґрунту перед зимівлею рослин. І обов'язково можна використати цей час для того, щоб посіяти туго схожого насіння для тривалої стратифікації. Дуже гарний час також в раці. Йдемо далі, а далі нас чекає час уже 14-го, 15-го. Вже починається оцей час обрізки садових рослин. І це можна буде робити вже 14-го після 15-ї години, не раніше, після 15-ї години дня. І 15-го весь світовий день можна обрізати садові рослини, проводити зелені операції, і це актуально для тих, хто живе в теплих країнах. Ми знаємо, що ви дивитеся нас, і даємо вам інформацію також, щоб ви могли все вчасно зробити. 16 листопада це теж буде енергія лева, але тут буде перехід місяця з 3-4 фазу. І тому можна займатися тільки затіненням, притіненням садових рослин і займатися прибиранням садочку. Далі у нас енергії будуть 17 листопада, 18 і 19 частково буде у нас енергія Діви. Прекрасна діва, але це вже 4-та фаза. І тому можна проводити вологозарядку ґрунту перед зимівлею всіх рослин садка і займатися прибиранням саду. Закінчується діва 19-го і місяць переходить в знак Терези. Після 13-ї години це, на жаль, вже 4-та фаза завершається. Ви бачите, що далі у нас буде чорна луна, чорний місяць. І тому ось цей час 20-го, 21-го, ну і після 13 години 19 листопада треба буде займатися нарізкою живців для весняних прививок, а також займатися можна
обрізкою садових рослин і проводити зелені операції. Ну, а далі 21-го вже ввечері місяць перейде в знак Скорпіон і буде тут знаходитися до 23 листопада. А це час чорної луни, і тому тут ніяких робіт ми не проводимо в саду. Можете тільки прибирати. І 24-го нас чекає новий місяць, новомісяче. Дуже гарний час. І це буде продовжуватися час 25-го також до кінця доби. І вже навіть при переході в знак Козиріг ми ввечері, пізно ввечері вже нічого не зможемо зробити. Але зате уже в першій годині, з 2-ї години ночі, 26-го. І 27-го – це 2 світлових дня, які гарні дні для того, щоб посадити будь-які садові рослини. Це можуть бути ялинові, плодово-ягідні, декоративні квіти, декоративні рослини. Ви питаєте, що це за рослини декоративні? Я вам зараз їх назву, хоча б деякі. Півонії деревовидні, гортензії, сакури, вейгели, будлеї, золотий дощ, спіреї, керії, клени, дуже цікаві рослини нові, жимолость, дуже гарна, є декілька сортів, дерен, азалії, магнолії, айва японська, сніжно-ягідник, чубушник, жасмін і інші, багато інших рослин, які можна в ці дні посадити. Все, що вам потрібно для саду, висаджуйте. В ці дні, 26 та 27 листопада, дуже гарний час нарізати живці для укорінення і проводити укорінення, а також нарізати живці для майбутніх весняних робіт з садовими рослинами. Проводьте в цей час різні обрізки саду та зелені операції. Місяць на цьому не закінчується, в нас ще є час 28-29, це гарний час в знаці Водолій, можна прибирати сад, можна займатися притіненням садових рослин і захистом наших рослин від гризунів та зайців. Оці роботи технічні можна виконувати 28 та 29. 30-го закінчується місяць 30 листопада в знаці Риби, і це буде день переходу місяця із першої в другу фазу. Що ж, наш випуск сьогодні добігає кінця. Висаджуйте чарівні рослини в садках, щоб кожен садочок став садочком вашої мрії, а також райським місцем відпочинку та вашої творчості. Усіляких вам гараздів бажають автори каналу Раїса Горяченка та Олександр Волік. Миру вам та добра! І до нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока!